Це зупинка кооперативний технікум. Тролейбус номер 11 курсує із 6 ранку. Тернополян Петро Бендерський розраховується готівкою за новим тарифом 6 гривень. Не дуже добре. Немає умов ліпших ніяких. А тарифи піднімають, а умов ніяких не покращується. У цьому тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Ірина Брусь. Не всі ще знають, ще, реагують спокійно. Проблем таких немає. Навіть з здачею з готівки немає. Я думала, що будуть проблеми. Приготувала собі трошки своїх грошей на здачу, але нормально. Всього вибито 442, а 218, значить, майже так і так. На зупинку Бержанська, що в мікрорайоні Дружба, приїхала маршрутка номер 27. Вона курсує від 7 години ранку. Водій Іван Принь надав нам проїзний квиток до 10 години 45 хвилин. Цією маршруткою проїхали 134 пасажири. Погано ставляться, бо не треба готово ворушити. Вже все було втихомирилося нормально, хай би так і було. Людей поменшали. Цією маршруткою їде тернополян Павло Панчишин. Каже, розраховувався готівкою, заплатив 7 гривень. Негативно. Хотілося, щоб були трохи менше тарифів. Якось так, менше-більше, щоб тарифи вже якісь стабілізувалися. Пенсіонерка Олена Ілюсь отримала квиток по файній картці тернополянина. Їде безкоштовно. Яка якість? Ви що, не бачите? Подивіться. Ну. Це що? Самі ви бачите. І це ми їздимо, от за що це платять люди? О 11 годині під кабінетом, де працівники компанії «Системний зв'язок» приймають документи і видають персоніфіковані картки тернополян на вечерзі 18 людей. Тернополян Ігор Макарчук прийшов забрати картку, подавав документи на її оформлення 20 листопада. Мені ніякої відповіді, я цілий тиждень вже дзвоню по тих номерах, що там є, ніхто трубки не підносить, каже, що чекайте відповідь з оператором. Або вибиває, або просто годки йдуть, і ніхто трубки не піднімає. Я спеціально виготовляв карточку, бо знав, що буде з 20 грудня підняття проїзду. Люди, які подали документи на картку тернополянина, можуть її забрати за 25 календарних днів. Коштує вона 57 гривень, повідомляє начальник відділу автоматизованої системи оплати Христина Бабій. Так само, як вчора, позавчора, кількість людей не збільшилася, подача, видача карток, все в звичному режимі робочому. Не можу сказати, що людей більше на подання чи більше на отримання, можу навіть сказати, що більше на отримання, тому що ми зараз маємо нову партію карток по 26.11. Тобто люди вже за той період часу сюди приходять їх забирати. За вчорашній день було 181 картка, тобто практично кожного дня до 200 карток ми видаємо це всі категорії – це учні, студенти, мешканці і пільговики. Від 1 листопада отримали приблизно більше 4000 заявок. Зараз половину вже карток отримали, ще очікуємо на другу половину людей, картки вже готові. Це в основному зв'язано з введенням трьохрівневого тарифу. Цей, скажімо так, пожвавішала подача заяв і відповідно зараз вже є картки готові, можна отримати. Половину вже отримав. Загалом зараз в системі більше 97 тисяч персоніфікованих карток. Подано заявок і видано десь на 2 тисячі менше приблизно. Ще десь 2 готові до видачі. І неперсоніфікованих 43 тисячі карток в оберті транспортних карток, які придбали з пункті продажу. За словами Ігоря Мединського, виконавчий комітет міськради відтермінував диференційований тариф, щоб дати можливість містянам придбати електронний квиток або виготовити персоніфіковану карту тернополянина. Міняється тільки готівковий тариф. Тобто, хто не хотів за місяць часу, яким було дано можливість нашим пасажирам і будь-кому придбати електронні носії, щоб платити на гривеньку дешевше, ті, хто цього не зробив, проігнорував той час, чи не мав часу, чи що, не знаю, то той, як буде розраховуватися готівкою, звичайно, що в нього буде тариф на гривню дорожчий. Це пов'язано тільки з одною причиною, щоб заставити людей купляти електронні носії, заставити, щоб вони платили електронною карточкою, щоб водій видавав квиточки і щоб як максимум вилучити готівку з обігу в громадському пасажирському транспорті. При
Представник громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич, який проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України, прокоментував збільшення тарифів так. Я би радив нашим представникам міської ради поїхати до своїх однопартійців Івано-Франківськ і дізнатися, як там тролейбуси їздять по 3 гривні. Наприклад, Хмельницьку 5,5 гривні за проїзд. В Києві є маршрутки по 6 гривень. Це в Києві, де відстані на порядок більше, ніж 4 метри. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини.